Доброго вечора, люди! Поки в український лексикон вкорінюється нова ідіома «в ліс відійти», тобто спробувати уникнути відкриття кримінальної справи, сусідня Білорусь на чолі із не надто дружнім диктатором готується до всенародного референдуму. Роман Протасевич про Лукашенка. Альтернативи йому немає. Екс-редактор телеграм-каналу «Нехта», якому пом'якшили умови домашнього арешту, дозволили працювати на провладну організацію, зізнався. Влітку 20-го під час протестів він був, цитую, «ідейним дурачком». А посидівши у СІЗО, знайшов час, щоб проаналізувати ситуацію і зробити висновок. Вибори, можливо, й не були прозорими, але й не факт, що Лукашенко програв. Є важливий момент. Представники білоруської опозиції посилалися на дані інтернет-опитувань. Але користувачі телеграму Білорусі – це не 80% мешканців Мінська. А поза межами Мінська зовсім інша ситуація. Думаю, в Росії те саме. У Москві, Санкт-Петербурзі, інших великих містах є протестні настрої. Але в регіонах справи інакше. Розчарований у революції, лідерських якостях фрау Тихановської, тепер Протасевич прагне бути корисним білоруському суспільству і державі. Нейтральним до політичних процесів. Зрозуміло, коли над головою зависли 15 років колонії, не лише нейтралітет приймеш, але й батько демократом визнаєш. Уважаемый Александр Григорьевич, вопрос вот с чем связан. А как вы понимаете демократию по-белорусски? Вы знаете, я же диктатор, мне трудно понимать демократию. До слова, сьогодні до всенародного плебісциду ще повернемося. Це Гаврищак, Вісті, звісно, НАТО в хату. За давньою доброю традицією водії-початківці на заднє скло наліплюють літеру «У» у червоному трикутнику. Щоб авто, які йдуть за ними, знали, за кермом учень і потрібно тримати відповідну дистанцію. Бо на гірці авто із літерою «У» неочікувано може покотитися назад або замість вперед поїхати в абсолютно протилежному напрямку. Коротше, дистанцію треба тримати. А якщо б Володимир Володимирович Піні міг, то би обвішався цими літерами «У» з голови до ніг. Чому? І зовсім не через те, що він по своїй суті уєба. Ну, насправді, його діагноз починається із сьомої літери російського алфавіту. Он єбнутий Владимир Путін. Менше з тим, Пу дуже любить тримати дистанцію, а у часи ковіду – особливо. Ракетні комплекси НЛОУ днями передало Об'єднане Королівство. Останніми тижнями підтримка України міжнародним співтовариством виявилася не просто безпрецедентною, а супер-мега-безпрецедентною. Озброєні та захищені. Польща планує передати Україні нове озброєння. Данія готова надати Україні військову техніку та зброю. А коли днями у Києві залунало «Боже, храни королеву», в країні лаптів і рваних баянів зрозуміли. Треба щось терміново робити. А що робити? Муравью хуй приділить, що робити? І рятувати Publicity. А так як на Росії з Publicity одна Маша Захарова залишилася... I don't understand you, дядя, тут російський мід, говорите по-русски. То вирішили терміново перебрати шафи і подивитися, кого там можна на свою підтримку виколупати. Виявилося, що президент Хорватії вже ледь до імпічменту не договорився. Президент Чехії вже майже не подає ознак життя, а Мадуро навіть не має грошей, щоб до Москви економ-класом долетіти, бо все на туалетний папір спустив. Тому настала черга ватного Орбана. Звісними событиями і сьогодні вони не дають нам нормально пообщатися. Так, до Москви був вимушений терміново летіти Віктор Орбан. Вірний дідівський кент, мент і хто там іще. Пиній настільки зрадів старому другові, що тут же почав йому тикати. Дорогий Віктор, дуже рад бачити тебе. Віктор від такої фамільярності дещо розгубився, і коли його запитали, як йому зустріч, ну і взагалі, навіщо він взялися терміново поперся, то зміг лише видушити. Я ніколи в житті не сидів за таким довгим столом. В принципі, Орбана можна зрозуміти, стіл реально велетенський. Як вони один до одного там докричалися, один Аллах відає. Але що поробиш? Соціальна дистанція, коронавірус, всі діла. Тут днями для діда спеціально усі сніжні кучугури на кладовищі антисептиками пооброблювали. Цікаво, чи на Орбана така сама доля чекала. Мама, почему я хочу умереть? Після велетенських відстаней недобита ліберальна опозиція повилазила зі своїх щілин і почала насміхатися. Путін і Орбан п'ють шампанське на відстані 5 метрів один від одного.
З повною відповідальністю заявляємо – абсолютна брехня. Все виговорили із носа. Ніяких там 5 метрів немає близько, і зараз ми це вам доведемо. Відомо, що ріст Володимира Володимировича Молі – 1.43 м. Але це без пеніходів. З пеніходами рівно 1.68 м. Знаючи ці дані, можна, наприклад, поміряти оцей здоровенний стіл, за яким сиділи діди. На столі вміщається майже 3 діда. Відповідно, його довжина – 4.75 м. Це елементарно. Ідемо далі. От Орбан з Плішивим на прес-конференції стоять. Відстань на перший погляд, ого-го. А насправді аж ніяк, знову 2 діди з хвостиком. Ну і на кінець оце відео, де вони шампанське п'ють на соціальній дистанції. 5 метрів, кажете, брехня? Усього 4 метри 30 сантиметрів. Коротше кажучи, ніяких велетенських відстаней між дідами не було. А так, на 2-3 Путіна. Звичайні ковідні застереження. Нема про що й говорити. Хоча з такими темпами наступні зустрічі з Плішивим відбуватимуться виключно з допомогою біноклів, а може і так. Ей! Слушаю! Знаєш що? Що? Пішов на... А якщо вам цікаво, що думають наводчені Рамзана Ахматовича про права людини, гляньте документалку «Ласкаво просимо до Чечні» про утиски ЛГБТК+ у регіоні. Або ж пригадайте деталі історії з коментарем, який на прямому ефірі Кадирова в інстаграмі залишив 15-річний дагестанський підліток. Ти не чоловік, ти просто шайтан. І через те, що потім пройшла його уся родина. Я прошу вашого прощення за неправильне виховання моєго 15-літнього сина. Словом, базові права та свободи на нинішній Ічкерії доступні лише її правителям. І один з поплічників режиму путінозалежних вирішив про це нагадати. Ще раз нагадаємо про історію з відставним суддею Сайдіян Гулбаєвим. Чеченські силовики на території Росії, де юрисдикції в них нуль, минулого тижня викрали та вивезли в Грозну його дружину Заріму. Пришили справу про нібито напад на поліцейського, а самого суддю змусили абортувати з Ерефії. А все тому, що сина Янгулбаєва звинуватили у веденні опозиційного телеграм-каналу, де про Ахматовича пишуть пакощі. Ось що буває, коли тобі не подобається тиранічний режим дяді Рамзана. Ти ночами не будеш спати, то будеш зараз завіщання робити. І поки другого сина судді Ібрагіма заочно заарештовують, Кент Кадирова в думі Адам Делімханов робить те, що найкраще виходить чеченських чиновників. Ні, не пиляти федеральні бюджети, а погрожувати. Депутат Держдуми присягнув відрізати голови членам родини колишнього юриста Комітету проти тортур Янгулбаєва. У вас не глючить екран. Це чеченський депутат-єдинорос погрожує позбавити життя цілу родину. Знайте, що вдень та вночі, не шкодуючи своїх життів, майна та потомства, ми будемо переслідувати вас, поки не відріжемо ваші голови та не вб'ємо вас. У нас з вами дійсно ворожнеча та кровна помста. Нам піздець. Цієї миті... Страшно, дуже страшно. Мало стати тільки Янгулбаєвим. Але чомусь колінця почали трястися в усієї Росії. Делімханов пообіцяв відрізати голови членам родини Янгулбаєвих та тим, хто перекладе ролик з погрозою на російську. А десятки російських ЗМІ його погрозу зрозуміло розтиражували. Що тепер? Схоже, доведеться Делімханову влаштувати джихад проти інтернету, аби жоден росіянин не знав, кому і про що він там погрожував. Якщо деяких опозиційних комуністів заклики парламентаря обурили, депутат Арєф'єв вимагає поставити на облік колегу Делімханова через його погрози на адресу родини Янгулбаєвих. Єдиноросний комітет Зетики слова не розібрав, бо чеченської не знає. Іспугались? Обосрав. Як і решта кремлян. Вони прикинулись, що не вміють читати субтитри. В Кремлі та Єдиній Росії не наважилися прокоментувати погрози депутата Держдуми відрізати голови ворогам. Та ви лишень уявіть, як вигідно пиняти його прислузі мати під рукою такого неадеквата. Йому можна долучити всі важливі закони. Їх прийматимуть, не читаючи, аби не нарватись на гнів Делімханова. В очередь, сукіни діти, в очередь! Тоді, коли дід знову захоче переписати Конституцію, нехай іде з ідейками до Адама. Навіть обговорювати не доведеться. Щоправда, задоволення не з дешевих. 300 мільярдів. Прекрасний план. А це сів тракторист.
Мета-поліцейський мета-палкою б'є мета-хіпстера на мета-мітингу, аби захистити мета-Путіна від Майдану мета-Навального. Звучить як якась маячня? Ну, так, навіть дуже. Але, звісно, не для росіян, бо в них все це зовсім скоро може стати реальністю і зовсім не віртуальною. У жовтні минулого року команда Team Spirit перемогла на чемпіонаті світу з Доти, записала своє ім'я у залі слави кіберспорту та отримала 18 мільйонів доларів. Та багатьох більше здивувала не фантастична сума призу, яку отримали геймери, а те, що сталося потім. Адже потім сталося ось це. Вітаю вас із заслуженою перемогою на The International 2021, чемпіонаті світу з Dota 2. Вперше в історії російська команда клубу Team Spirit перемогла на цих престижних змаганнях. Молодці, Владимир Путін. Для чого олдскульний альфач Путін, який навіть смартфону не має, вітав кіберспортсменів? Зі спорту ж він тільки хокей і танковий біатлон визнає. І відповісти на це запитання нам допоможе ось ця людина. Марк Цукерберг, як хто не в курсі, нещодавно оголосив про початок мета-революції на планеті. Якщо пояснити це у двох словах, то новий формат взаємодії у соцмережах дозволить деяким користувачам буквально жити у віртуальному світі. Подорожі, спілкування, ігри, покупки – усе це можна зробити в цифровому середовищі. Та спіци з Роскомнадзору розгледіли у цьому неабияку небезпеку. Кажуть, мета-всесвіт – розплідник нелегальної торгівлі, наркотиків та порнографії. Та найбільше, схоже, лякає інше. Мета-всесвіти також сприяють появі віртуальної політичної реальності, віртуальних політичних партій, нових форм агітації та протестів. В Роскомнагляді заявили, що необхідним є розвиток механізмів саморегулювання. Тобто в Кремлі, схоже, не на жарт злякались того, що у мета-всесвіті мета-Навальний таки влаштує мета-Майдан і скине мета-Путіна. Тому потрібна мета-поліція з мета-дубинками, аби віртуальні протести розганяли. Тож і вирішив ВВХ завербувати собі кращих кібербійців світу. А як не захочуть, то не Ельбрус їх всіх пересадить. Подивимось, як тоді вони заспівають. За радянських часів однією з небагатьох можливостей вибратись за кордони для чиновників середньої ланки був так званий обмін досвідом із дружніми для совка країнами. На сучасній Росії завдяки мудрому керівництву ВВХ ситуація практично аналогічна. Ну, хіба що дружніх країн стало трохи менше. І мінятися досвідом доводиться їздити до Білорусі, до Лукашенка, скажімо так. Слушайте, ми завтра можемо об'єднатися вдвоєм, у нас проблем нет. Сказали Пупа і Лупа і нумо об'єднуватись. А в об'єднанні головне що? Правильно, аби все одне до одного підходило і складалось. Тож у Білорусі з такого приводу вирішили змінити конституцію. Що брали за приклад, неважко здогадатись. Саме важливе – це поправка о сохраненні історичної пам'яті. І особливо про події Великої Отечественної війни. Дуже важливі зміни, які стосуються сімейного інституту. В новій конституції закріплені основні догми, які провозглашають духовні цінності, перш за все. Коротше, побєда, духовність, втрата нейтралітету та без'ядерності. І старий садист при владі. Голосувати за це щастя білоруси мають на референдумі 27 лютого. Беларусь планирует пригласить и международных наблюдателей. Точный состав будет известен ближе к дате референдума. Ну і хоч до референдуму ще без малого місяць, зі складом, схоже, вже визначились. Російські ЦВК запросили спостерігати за референдумом в Білорусі. А враховуючи те, як зазвичай проходять вибори та інші голосування в рашці, не важно, хто як голосує, важно, хто як вважає. Картопляний Дуче може бути спокійний. Під пильним наглядом росіян правки приймуть. Ніхто не сумнівається в ефективності і об'єктивності роботи збирательних комісій. Але і Лука, між іншим, у боргу не залишиться. Пообіцяв показати Путіну свою кімнату задоволень. МВС Білорусі готово поділитись із Росгвардією досвідом припинення безладів. Словом, квітне і міцніше диктаторська дружба. І тут, до речі, пора було б напружитись не кому-небудь, а Сергію Шойгу. Бо ж раптом Путін тепер Лукашенка любимою жіною призначить. І його в тайгу повезе. На шишечку дивитись. Шишечка.
Останнім часом усі писали про жалюгідність Кім Чен Іна. Одні про те, що той неймовірно скуд, інші – взагалі про те, що він не може ходити. Припускали, що усе через те, що північнокорейський лідер страждав за батьківщину. Але Кім І спростував усі ці байки. Сильний і красивий він знову з'явився перед народом. Як відомо з нового заповіту, чотири вершники апокаліпсису несли хаос та руйнацію. Але насправді п'ять вершників. Кім Чен Ын вирішив випалити людству мозок, представивши майже двогодинну документалку про себе. Він і геніальний політик. Обоє сунгохан кю йонсан уроруньо, чокчунуро монмейдон. І військовокомандувач. Бісодонгікесенен. Аграрій з великої букви. А головне – неперевершений вершник. Ну бо кожен правитель мусить триматись в сідлі. Або майже триматись у випадку супермена Гурбангули Мелікулієвича Берди Мухамедова. Але всіх їх вставляє північно-корейський пухляш. Хоча кажуть, що деякі правителі не тільки на сідлі катаються, враховуючи таке. Кім Чен Ын свого часу наказав розстріляти свою коханку. Той Кім прагне прокласти шлях. Кобилі в тріщину. Хоча читаючи останні повідомлення... У понеділок Північна Корея підтвердила, що провела випробувальний пуск балістичної ракети середньої дальності БРСД, яка може досягти американської території – острова Гуама. Може, то так ракета північнокорейська виглядає? Та найпевніша справа у іншому. Усім відомо, що здоров'я пухляша кульгає. Треба щось те робити, а оскільки кентаври можуть до 200 років прожити, тоді, щоб північнокорейські ведмеді з воронами передчасно не ридали, потрібно терміново кім-тавром ставати. Це був Гаврищак, Вісті. Не забуваємо про телеграм-канал, а також тиснути на підписку і писати коментарі.